уламками полетіло сюди на будинок. Осколок пробив двері і розбив у хаті ступеньки. Якраз знаходився в районі ванної кімнати. Удар такий був сильний, що посипалося все по цьому там, в таких помилачах, такі штукатурка посипалась у будинку і все. Двері треба замінити, пів хати шифер треба замінити. Ну, та, що вікно там розбите, це теж вікно вже ладно. Головне кришу спасти і вхідні двері поставити. Вони USB-пленку привезуть, щоб вікна повирізали, позакривали. Там, там брійні доски будуть чи ні? Будуть доски. Стена, що ти? Головне, що він живий. Пів криші немає, вікно, вікно, двері усього, і там вікно теж одірвало на завісах з цієї сторони. І стіна ж побита, побита стіна осколками. Обійдеться ще й гарну копійку. Крок весь ударною хвилею ударило, що кришу підняло і крок відпогнуло усього. Стойки повиривало. Ну так, звичайно, то Бог знає, що далі будемо розбиратися. Тут нікого не було. Малий у мене за кордоном, тут коротше, нормально все. А я сюди приїжджав, просто навідався і вів це господарство. Косив, тут поливав, таке. Це куми, всі куми. А ще знімемо, що забираємо, знімемо шифер, по-новому переб'ємо доски і будемо вкрити по-новому. Він пошкоджений, плануючи, летів до села Мошне, запутався в проводах високої напруги 10 тисяч вольт і фактично здетонував і впав. Так, якраз бачимо тут робочу частину шахеда, двигун. Самі частини, де, з яких можна ідентифікувати, що герань 2, серійний номер. Пошкоджено близько 6 будинків, але пошкодження не критичні, не дуже значні. Скло, вікна, криші. Ми прислали сюди і пожежну машину, і з нашого закладу медичної медичного захисту і швидку допомогу, обійшлося тільки матеріальні пошкодження. Працює комісія Мошнівської сільської ради, яка визначає ступінь пошкодження і вартість всіх цих пошкоджень для того, щоб можна було людям компенсувати. Саме головне, що всі живі і здорові, а все відбудуємо і зробимо.